23 серпня житомирська футбольна команда «Полісся» грала проти ФК «Агробізнес» на полі суперника у Волочиську. Грати почали доволі активно, та рахунок зустрічі влучним пострілом зі штрафного відкрив Денис Янаков на 38-й хвилині. Позиція більше під правшу. Але подивимося, як буде насправді. Розганяється Янаков, пробиває і забиває м'яч Денис Янаков. Дуже класне виконання штрафного удару. 1-0 на користь Полісся. Агробізнес дуже хороша команда. І вони ще, коли до війни ми з ними коли грали, дуже хороша команда, хороші пацани грають в футбол. І тому з ними не так легко, як там всі думають, що така команда першої ліги. Вони також вміють грати в футбол. І тому сьогодні така складна вийшла гра. З результатом 0-1 команди пішли на перерву. Та після неї «Агробізнес» активно атакував. І житомирянам довелося відпрацьовувати в обороні. Доволі непогано показали себе гравці із Ю-19, котрі також взяли участь у матчі. Ми дали можливість зіграти багато хлопцям, які не мали ігрової практики, і хлопцям з Ю-19. І вийшла кубкова гра. Кожному гравцю були дані ті моменти, які були, треба було підтягнути з першої половини гри. Але ж зразу у нас вийшло 4 нові гравці, і це, ну, вже пристосувалось та ті хлопці, але ж у нас через 3 дні гра на чемпіонат. І тому то були заплановані заміни. Але ж хтось війшов, хтось не війшов його. Відігратися ФК «Агробізнес» так і не зміг. А житомиряни подвоїли свій результат на 82-й хвилині. Автором голу став Пилип Бутківський. Тож, хоч і з перемогою, але гра, за словами вовків, видалась напруженою. Чудово, ну така важка гра, знаєте, чоловіча вийшла. Хороший суперник, контролюють м'яч добре. І, в принципі, такі дуже-дуже гарний футбол. Дуже гарний футбол демонструють. Тому було непросто. Було непросто. Дякую, що рахунок 2-0. І хлопці з 19, правий захисник, лівий захисник, пацани дуже добре зіграли. Молодці, тому, я думаю, ні до кого претензій не може бути. Ну, результат 2-0 говорить за своє. Турнір, говорять житомиряни, для них не другорядний. Тож завдання виграти залишається. Обігравши «Агробізнес», «Полісся» вийшло в 1/8 Кубка України.